Ляшко Олег Валерійович, фракція Радикальної партії. Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня я, як і належить депутатам, в непленарні тижні працював, зустрічався з нашими людьми на Чернігівщині, Полтавщині, Кіровоградщині, Черкащині. Щиро дякую всім людям, які приходили на ці чудові зустрічі. Так от, я не почув жодної людини під час своїх чисельних зустрічей, які підтримали медичну реформу від уряду, пенсійну реформу, земельну реформу. Кожна людина в Україні розуміє, що всі ці так звані реформи проводяться з однією метою – зекономити на українцях, обмежити права людей на медичну допомогу, на пенсійне забезпечення і забрати у селян землю. До речі, користуючись нагодою присутності тут представника уряду, я хочу поставити два практичні питання. Бо коли ви піднімаєте пенсійний вік і забираєте в людей право на отримання медицини, замість того, щоб створювати робочі місця, замість того, щоб в людей були гроші і можливість годувати свою сім'ю, то ви прирікаєте країну назавжди на бідність. Вивезення необробленого лісу, зерна, металолому, який президент досі законопроект наш не підписав. Усе це бідність, бідність і ще раз бідність. Як ви збираєтесь країну рятувати, коли ви не даєте людям роботи? Село Листопадово, Кіровоградська область, Новоархангельський район. На обочині дві жіночки пасе 12 корів з вулиці. А колись на вулиці було 40 корів, а сьогодні 12. І в них забирають сінокос. Нікуди й тих 12 нещасних корів, що залишились у Листопадово на одній з вулиць, вигнати, щоб пасти корів. Я прошу вирішити цю проблему і не забирати в людей сінокос. Не тільки в село Листопадово, а по всій країні. Наступне питання. Уранові шахти, державне підприємство, Східний гірничо-збагачувальний комбінат. Три уранові шахти, унікальне підприємство, єдине в Україні. 60% української енергетики – атомна енергетика. 8 місяців державному підприємству Держслужба надр і геології не продовжує спецдозвіл на користування надрами. 8 тисяч шахтарів залишились без роботи. 500 мільйонів гривень минулого року це підприємство, Східний гірничо-збагачувальний комбінат, заплатило податків до бюджетів різних рівнів. Уже кілька місяців Смолинська шахта, Інгульська шахта стоять. Для чого ви банкрутуєте державне успішне підприємство? Щоб хтось його за копійки забрав і потім ті мільярди йшли в кишені? Чи для того, щоб хабаря отримати за продовження спецдозволу для державного підприємства? Інакше я логіки не бачу. 8 тисяч людей на Дніпропетровщині, на Кіровоградщині залишаються без роботи. Я вимагаю від вас негайно дати доручення, негайно продовжити спецдозвіл державному підприємству, щоб наші шахтарі мали роботу. Наші шахтарі. В Червоноградвугіллі колись було 24 шахти, сьогодні 6 залишилось. Чому? Тому що ви купуєте американське, російське і юарське вугілля. Замість того, щоб класти, добудувати шахту на Волині, Нововолинську шахту, замість того, щоб вкладати гроші у відновлення наших шахт, у розвиток вугільної галузі. У прийняття державної програми видобутку вугілля, у прийняття державної програми розвитку атомної енергетики. А ви дерибаните, перетворюєте на сировинний придаток нашу рідну країну. Робочі місця треба створювати, а не піднімати пенсійний вік, закривати лікарні чи закривати школи. Тому ми цього не підтримуємо і вимагаємо від вас, або ви будете діяти, або мені люди на підприємстві ТЕМ на Черкащині подарували вила. Ми вас на тих вилах винесемо. Ну і нарешті останнє, знову популярна тема. Президенту Порошенку, генпрокурору Луценку немає більше чого сказати. Коли в них провали скрізь, вони починають говорити про скасування депутатської недоторканності. Тобто, коли народ обібрали, немає чим обдурити людей, уже 20-й рік на депутатській недоторканності скоро Порошенко і Луценко онуків своїх до парламенту вибиратимуть на коні депутатської недоторканності. Так от я хочу сказати і президенту Порошенку, і генпрокурору Луценку, цим політичним лузерам. Ми, наша фракція, голосує за зняття депутатської недоторканності з усіх.
Депутати, судді, президент повинні бути позбавлені депутатської недоторканності. А разом із скасуванням депутатської недоторканності закон про імпічмент президента, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, який ми зареєстрували 2 роки тому. Пане Голово, завтра виносите ці закони і голосуємо разом із змінами до Конституції. Будь ласка, 30 секунд. І голосуємо разом із змінами до Конституції про скасування депутатської недоторканності. І немає потреби тягнути до осені. Вони хочуть попіаритися, скасувати. Давайте скасуємо. Цей феодальний пережиток треба скасувати. І найголовніше, перед законом повинні бути рівні всі. І президент, і депутати, і судді, і всі на світі. Так оті, як оті рядові колгоспники, інженери, металурги, хлібороби і так далі. Всі повинні бути рівні перед законом. І наша фракція за це голосує завтра. Дякую.